Жителька Харківщини Наталія Тітаренко з 8 прийомними дітьми приїхала до Тернополя у лютому. Каже, через російські обстріли залишатися там небезпечно. Остання крапля була тому, що на нашу вулицю прям прилетіло там за 50 метрів. Діти всі дуже злякалися і прийняли таке рішення, що будемо виїжджати з усіма дітьми. Ми приїхали сюди. Знайшли оце житло. Житлом, звісно, було важкувато. В якому плані? Що ніхто не хотів, якби багато дітей, насторожувало це всіх. Наталія створювала будинок сімейного типу разом з чоловіком у 2012 році. До того жінка працювала вихователькою у дитячому садку. Було жалко діток, які опиналися в таких труднощах. Ми з чоловіком, він в мене чорнобилець, і ми такочки вирішили з ними. Спочатку в нас було четверо діток, допомогти, як би сказати, прикрасити їхні життєві умови. 2 серпня у нас створився це прийомна сім'я, а 5-го чоловік загинув, помер, серцевий такий приступ був. Я була в роздум'ях, чи я зможу сама, чи ні. Роботники служби мені казали, це ваше право, хочете, залишайте, хочете, розформіруємо все. Мені діти допомогли пережити оце все, горе. Рідне село Наталії – Великий Бурлук. Росіяни окупували у перші дні повномасштабного вторгнення. Ми проснулися від того, що вже почали бомбити. Це було 24 лютого о 5 годин ранку. І вже у 9 годин ранку вже пішли танки. Це було страшно. На другий день пішли машини із уже ж з цими солдатами, чи як би сказати. Вони під'їжджали до кожного двору, останавливалась машина і отак автоматами на кожний двір наводили. Ми сиділи з дітьми отакочки теж у хаті і боялися. Ми ж не знали, що в них там на умі, як вони себе поведуть. І з того часу ми стали в окупації. У серпні українська армія звільнила село. Захисників зустрічали з квітами, каже Наталія. Діти всі позалазили на танки і фотографувалися з воїнами нашими. Всі кричали, всі аплодували, всі обнімалися ми. Це дійсно було щастя. З погрібів мед несли, із магазину купували. Вони все казали, не треба, не потрібно, у нас все є. Нам хотілося щось приємне їм, то ми такі були задоволені. Наталія розповідає, у Тернополі для них благодійники орендували житло. Тут відсвяткували день народження 6-річної Софії та 18-річного Дмитра. Там у нас вдома своє подвір'я, своя хата, будинок свій і кухня там у нас. Нічого. Дітвора теж гулять, ходять ось парк тутечки. Діма нас трюхи вже робить на тому, на самокаті. Да, Дім? Ваня знімає відео. Сережа, що Сережа ходить? Хотів піти на футбольну і пішов. Спокійно тут. Набагато проще. Наталія каже, після перемоги діти хочуть повернутися на Харківщину. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.